добра і сестри зараз. Дуже добре молитись, і кожен з нас має сьогодні прийти на місце це, послати Господні ім'я. Я знаю, що це не є по наших ділах, не по наших заслугах, але це милість Господня до кожного з нас проявилася. Сонце його знову знайшло над нами, і ми маємо просто прекрасну можливість бути тут. Знаєте, я вчора підготував одну проповідь. Я вже був готовий її говорити, і сьогодні ранку я ставив, все переписав до процентів. Я бачу, що Господь так хотів продовжувати частично те, що говорив Сергій. Ми будемо читати перший розділ Римлян 16-го вірша. Перший розділ Римлян 16-го вірша. Бо я не соромлюсь Євангелії, вона сила Божа на спасіння. Кожному, хто вірує, перше ж юдеянові, а потім геленові. Правда Божа з'являється в мій з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Слава Богу за такі слова. Знаєте, ми, як християни, багато з нас, як віруючі люди, діти віруючих батьків, ми дуже багато чули про цю Євангелію, про цю добру новину, яка несе для кожного з нас Слово Господнє, яку несе Біблія для нас. І знаєте, наша така просто небезпека в цьому бути, що ми можемо привикнути просто ходити до церкви, привикнути просто бути такими поверховими християнами, які роблять це заради традиції. Тому що це робили мої батьки, це робили мої діди, може прадіди, і я продовжую це робити. Це мені приємно прийти і послухати в церкві, хтось щось скаже цікаве, хтось щось заспіває, я щось почую нове, я зустрінуся зі своїми друзями, побачу людей, яких я не бачив цілий тиждень. Але питання в тому, чи Слово Господнє, чи Слово Євангеліє, чи ця добра новина змінила наше серце? Чи воно перемінило, як ми живемо, чи ми осталися такі, як ми були? Чи це Слово Господнє робить роботу, яке проявлюється в нашому житті? Я сьогодні хотів би поговорити про декілька цих ідей Слова Господнього. Це Євангеліє, яка доносить нам Біблія, про яку нам розказує Біблія, яка показує різні речі, які ми просто не знаємо. І коли апостол Павло, він був в Атенах, і він ходив там, і він побачив різні жертвенники, які були різним богам. Люди ці поклонялися багатьом різним богам, і там були Зевс, там Афіна, різні інші боги, яким вони поклонялися. І кожен мав свого бога, і кожен поважав іншого якогось бога. Але він знайшов цей жертвенник невідомому богові. І приводять його до Ареопагу, і він говорить проповіді. Цим людям, які не знають живого Бога, дуже добрий приклад для кожного з нас, братів, які проповідують, ця проповідь апостола Павла. Ми дуже так часто думаємо, я стану, я на 40 хвилин скажу проповідь, люди почують, щось зміниться. Але стоїть апостол Павло перед людьми, які зовсім не знають Бога. Він дає нам прекрасний приклад проповіді, як говорити. Вона декілька віршів, ми її всю прочитаємо. Це Дії святих апостолів, 17 розділ, з 22 вірша. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужі атенські, з усього я бачу, що ви дуже побожні. Бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертвника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, ким кого навманяли, шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ, і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам не дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі,
і призначив окресленій добі границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть. Хоч він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо, і як деякі з ваших поетів казали, навіть рідьми його. Отож, будучи Божим тим родом, ми не повинні думати, що божество подібне до золота, або срібла, або чи до каменю, твору мистецтва, чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер всім людям наказує, щоб всі скаялись. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і його він подав доказ, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Коротка проповідь, здається, декілька хвилин він говорить з цими філософами, які не вірили, вони мали різні погляди на життя, вони мали різні філософські школи, але от те, що їх з'єднувало, вони не вірили в воскресіння мертвих, і тому вони, каже, слухали до цього місця його, а потім сказали, ми тебе послухаємо іншого часу. Вони не вірили в воскресіння мертвих. І знаєте, але коли ми дивимося на цю проповідь, Павло, починаючи з самого такого елементарного, він починає відкривати Бога для цих людей. Він починає показувати, хто такий Бог. Біблія говорить, що Бога людина може пізнати через його творення. Через його творення. Людина дивиться на творення Господнє, і вона може побачити в ньому Творця. Як це все файно зроблено, прекрасно зроблено, детально обдумано, але більша інформація, більш детальна інформація, хто такий Бог, чого він вважає від людини, його природа, його святість, його мудрість відкривається нам в Слові Господньому. І перша річ, про яке Слово Господнє, Євангелія, говорить нам, це є про Бога. Воно нам більше показує Господа. Воно нам відкриває, який він є великий Бог, який він є святий Бог, який він є мудрий Бог. Хто він такий, яка його природа? Слово було в Бога. Бога ніхто не бачив, але єдинородний син, який в лоні Отця, він прийшов і він показав нам Бога. І знаєте, Ісус сьогодні фізично не є присутній між нас. Ми не можемо бачити його, як бачили його 2000 років назад. Але нам лишено це слово, яке показує нам цього Бога, невидимого Бога, святого Бога. І знаєте, коли ми починаємо читати його, коли ми починаємо дивитися в нього, наша ідея про Бога починає рости. Знаєте, Бог є всюди присутній. Дуже часто християни, дуже часто віруючі люди, вони роблять якусь маленьку рамку, вони ставлять Бога в цю рамку, і вони говорять, мій Бог є такий, такий і такий. І вони поклоняються Богові, якому вони своїм розумом розуміють. Я розумію такого Бога, і я буду такому Богові поклонятися. Але людським розумом ми, як люди, ми не можемо зрозуміти Бога. Бог є набагато більший, набагато сильніший, набагато розумніший, ніж кожен з нас. Ми не можемо зрозуміти його натури. Ми не можемо зрозуміти його святості. Це просто неможливо. Він є Бог. Він є відділений. Він є святий, відділений всьому своєму существі. Всьому своєму єстві він є відділений від нас. І своїм розумом ми не можемо поняти його. Ми не можемо його зрозуміти. І тому Христос покускається на цей рівень людини для того, щоб виявити, показати цього Бога, показати серце батька, показати любов його для грішних людей. І дивіться, що далі, що така прогресивність де. Друга річ, що виявляє нам Слово Господнє, воно показує нам, хто ми є. Хто такий є людина в Божих очах? Хто є чоловік, створений з землі,
попелу, через всього цієї глини створена людина. Дуже часто, знаєте, люди люблять, я говорити, я такий великий, зустрічаю людей, які просто достигли якоїсь позиції, якогось високого місця, знаєте, і вони себе дуже високо ставлять. Вони ходять, так можна сказати, з піднятим носом, тому що я щось достиг, щось я є, якусь я маю школу, якусь я маю знання. Але Біблія нам показує, хто ми є справді в Господніх очах. І Римлянам третій розділ, з 22-го вірша, а Божа правда через віру Ісуса Христа усі і на всіх, хто вірує, по різниці нема. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарували правдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Христі, що в Ісусі Христі. Біблія також каже, що нема праведного, нема ні одного. Наша праведність, як ця запашена одіж перед Господнім лицем. Коли Ісаія приходить перед Господню святість, коли він побачив святість Господа, дивіться, що він говорить, він каже, горе мені. Він, якщо подивитися в єврейському, буквально він себе проклинає. Він побачив, він зустрівся з Божою святістю, і він порівняв себе, він порівняв свою грішну натуру з Господнім світлом, Господньою чистотою, і він подивився на себе, і він виніс собі правдиву оцінку. Він каже, я не чиста людина, я сиджу серед народу цього нечистоусного. Він зрозумів, що Господня святість є така набагато вища, ніж те, що він міг достигнути як людина. І Біблія нам показує, що ми є грішні люди. І, знаєте, на превеликий жаль, в сьогоднішні дні гріх якось так, знаєте, дуже умаляється. Розмовляючи з одним чоловіком на моїй праці, знаєте, ми так говоримо, він називає себе християнином, деколи там раз на місяць він ходить в церкву і каже, я ходжу в церкву. І ми просто говорили, я йому таке питання задав, кажу, ну як ти прийдеш перед Бога? І якщо ти йому скажеш, що він тебе пустив в Небесне Царство, які будуть твої слова? Він каже, знаєш, я йому скажу так, я жив, я не був гірший за всі, я жив так, як всі. І Бог є милостивий, Бог, він мене пустить. Просто через те, що я жив так, як всі люди, я нічого там поганого дуже не зробив, не вбив, не вкрав, ну тут деколи диво. Але Бог розуміє, ми люди, ми всі робимо помилки. Він мусить мене пустити. Але таке мислення, воно походить з неправдивого розуміння величі нашого гріха. Який великий є гріх, що Христос, святий Бог, мусив прийти для того, щоб померти за мене і за тебе, щоб зняти, змити гріх наш. Не якогось ангела Бог послав, не якогось вище святе, але Господь мусив сам прийти для того, щоб очистити мене і тебе. Взяла жертва Сина Божого. Це показує нам, що гріх не є щось дуже маленьке. Воно не є щось таке, ну, мізерне. Ну, Бог якось подивиться, він добрий Бог. І він мене впустить в Небесне Царство. Ні. Для того, щоб війти туди, потрібна жертва, потрібна святість, потрібне очищення Ісуса Христа. І тому ми не можемо умаляти гріх і казати, це щось таке незначне і маленьке. І тому Біблія нам висвічує ці речі. Вона просто показує велич нашого гріха в Господніх очах. Який він є великий, хоч може здається в наших очах. І дуже часто наш гріх, ми стараємося якось умолити. Ми дуже часто дивимося на брата, на сестру і кажемо, він, які великі гріхи робить. А тут у мене нічого немає такого великого. Ну тут і так, ну всі помилки роблять. Але Бог показує нам, що гріх наш є дуже велика річ. Господній очах. І коли ми починаємо це розуміти, коли ми починаємо це бачити, так як побачив це Ісаія, воно приводить нас до розпачу.
воно приводить нас до розвитку. Тому що ми починаємо розуміти, що незалежно, як довго ми були християни, чи називали себе християнами, незалежно, скільки ми давали грошей, незалежно, скільки ми зробили добрих діл, коли в нас немає праведності Ісуса Христа, коли в нашому житті немає Ісуса Христа, ми не можемо самі себе спасти. І знаєте, Мартін Лютер, всі знають його як великого реформатора, коли він був монах, він говорить, що в житті він приходив, знаєте, монахи кожен, вони сповідалися кожен день. І знаєте, ну, прийшов там брат монах, говорить, ну я там захотів то, чи в мене було то пожадання в серці, таке і таке. І там декілька хвилин. А Мартін Лютер проводив ці конфешнл, там, де вони давалися сповідь, він проводив 3, 4, 5, по 6 годин на день. Він сидів і перечислював всі гріхи, які він тільки міг придумати. І він каже, я виходив з таємниці, і мені було легко на серці. Мені було легко на серці, я сидів. І каже, я йшов, і вдруг мені приходить на думку гріх, який я не сказав. І каже, вся ця легкість, все це, що облегшення, яке було на моєму серці, воно пропадало зразу. Ця людина, він старався спасти себе своїм, своїми добрими ділами, своїм монашеством, своїми ісповідями. Але, каже, коли прийшов Христос, все це змінилося. Христос це зняв. Знаєте, ми самі себе тягар гріха, ми не можемо, ми не є в силі чимось зняти його. Тільки один Христос це може зробити. І коли ми це починаємо розуміти, ми хватаємося за Ісуса Христа, як тонуча людина за соломинку хватається. Тому ми, що ми розуміємо, що єдина річ, єдиний чоловік, людина Ісус, який Бог, людина Ісус Христос, може нас спасти. Це все. Немає іншого імені під небом. І ми тримаємося Ісуса. Це саме дорожче в нашому житті. Далі. Знаєте, коли ми доходимо до цього, і я вже сказав, Бог починає нам відкривати Ісуса Христа. Він показує нам наш гріх. І коли ми бачимо величину нашого гріха, і ми розуміємо, що ми не можемо себе з цього спасти, ми біжимо до Ісуса Христа. І тут Біблія нам відкриває Господній план спасіння. Про Ісуса Христа, який приходить на цю землю для того, щоб померти за тебе і за мене. Не через те, що ми такі були добрі, але через те, що ми були такі недобрі, щоб прийшов Христос і нас спас. Римлянам 4 розділ, 23 вірш. Та не залічено, та не написано на нього, за нього одного, що залічено йому. А за нас залічиться і нам, що вірує в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Слава йому! Це прекрасні слова для християнина, для християнки, які розуміють велич свого гріха. Вони дивляться на це. Христос помер і воскрес для мого виправдання. Не тільки там для когось брата сестри якоїсь, але Христос своєю смерті сильний зняти велич цю тяготу мого гріха. Він є сильний це зробити. Він заплатив за це. Він взяв це на себе і він помер. Він зайняв місце, на якому я повинен був висіти. І його праведність може защитатися, залічитися на праведність. Він є єдиний Спаситель. Він є розв'язка нашого гріха. Знаєте, дуже часто коїні проповідники популярно зараз говорити про любов Христа, який він дуже добрий. І знаєте, люди багато живуть, бо вони почули цю вістку про Ісуса Христа, про його любов. І вони тим живуть. Вони ніколи не осознали велич свого гріха. Вони ніколи не прийшли перед Христа як нещасний грішник.
Вони ніколи цього не зробили, але вони, о, Христос мене любить, і це все. Але для того, щоб отримати прощення, ми повинні прийти як люди, які потребують прощення. І люди, які не можуть отримати прощення десь інше, але тільки в Ісуса Христа. Які не можуть звільнитися від гріха десь інше, тільки у них Ісуса Христа. І це дуже потрібно. І далі, що Слово Господнє закликає нас до віри і покаяння. І знаєте, як це взяти? Подивимося, це буде Дії 17, той самий 17 розділ, 30 вірш. Незважаючи ж бо на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Це є вістка Євангелії. Бог наказує людям, щоб вони покаялися. Бог кличе людей до покаяння. І знаєте, дуже часто люди говорять, ну я маю віру, і це все, я попаду в небо. Але знаєте, Біблія не просто ставить ідею, що потрібна тільки віра. Але Біблія говорить, що віра без діл є мертво. Коли віра твоя не проявляється в ділах твоїх, вона є мертва. Дуже часто люди стараються спасти себе добрими ділами, хоча в них немає віри. Ти себе так не спасеш. Добрими ділами ти не є сильний спасти себе. Діла добрі не спасають. Інші люди стараються себе спасти вірою, але в них не проявляються добрі діла. І така віра, я мертва, Біблія говорить, де вони вірують і тремтять. Вони мають віру. І на превеликий жаль, дуже часто вони мають набагато більшу віру, ніж ми з вами. Але ці дві половини, вони повинні існувати в нашому житті. Проявлятися в нашому житті. Так, ми маємо вірувати Богові, але в той самий час віра твоя просто не сховається в твоєму серці. Вона виявиться, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. От світло, яке показує християнин, от віра, яку показує християнин. Люди бачать світло, і через це світло прославляється Отець Небесний. І знаєте, просто я би хотів би вас залишити з тобою думкою сьогодні. Чи це проявилося в нашому житті? Чи ми почали читати? Знаєте, наша релігія буде така велика, як наша ідея є про Бога. І чим більше ми починаємо бачити велич Бога, святість Бога, тим більша наша віра, тим більше, можна сказати, наше свідчення, тим більше наше світло для цих людей. Коли наш Бог є якийсь маленький, знаєте, я завжди пам'ятаю, як Лабоцький, він говорив, одного разу він працював одного індійця вдома, індуса вдома, і він своїх кухні, і капбордс, де посуду складає. І той індієць прийшов, він каже, зроби одну полку трошки так вище, ніж останні. Він спитався, а для чого це? Він каже, я там поставлю свого Бога, якому я поклоняюся. І каже, брат, що я подумав, який в нього маленький Бог, він влізає в цей капборд, він влізає туди. В нього невеличкий Бог, який він може поставити на полку і йому поклонятися. Але наш Бог не є такий, що ми просто можемо ставити його десь на полку. А він є великий Бог, він є творець вселеної, він є могутній Бог, якому ми віруємо. І знаєте, молодь, особливо кожен з вас, подивіться в ваше серце, як ми прийшли перед Ісуса Христа. Чи ми просто прийшли по традиції, бо наші батьки так робили. Наші діти так робили, ну ми прийдемо в церкву, щоб мама з татом нічого не сказала. Чи ми прийшли перед Ісуса Христа і ми осознали, ми зрозуміли велич нашого гріха. Ми зрозуміли, що я сам себе не можу спасти. Мої батьки не можуть мене спасти. Моє те, що в мене дід чи правий Бог християнин, не може мене спасти. Я персонально мушу прийти перед Христа і попросити Його, як Спасителя, спасти мене. Який є сильний це зробити. І чи ми починаємо бачити
цей духовний ріст, духовний зріст в нашому житті. Ми дивимося на себе і знаєте, ми бачимо прояви, які ми самі просто не могли б, ми не мали сили зробити. Я приведу такий приклад, знаєте, не хочу хвалитися собою, але просто мені це так дуже сильно запало в серце. Одного разу просто була така можливість в моєму житті, я не міг сказати дуже маленьку неправду. Одне слово, навіть не одне слово. І більше $2000 мені в кишені впало. І знаєте, я цього не зробив. Я після того ходив, і мені так було це дивно. Це не було від мене, повірте мені, це Господній Дух це зробив. Я цього не зробив. Це було щось таке маленьке, але мені це було так дивно, що Господь якусь роботу зробив в моєму серці, що Він так змінив мене, що я цього не зробив. Я думаю, що кожен з нас просто мусить дивитися в своє серце і бачити цей зріз духовний, що ті речі, які колись ми робили, ми не робимо. Ці речі, коли колись нам були любі, вони відпадають одна за другою. Щоб ми бачили, що ми не остаємося духовними немовлятами на одному місці, але ми починаємо зростати. Ми починаємо зростати більше і більше. І ми можемо йти на війну з дияволом. Ми можемо нести світло Христове в цей світ, щоб люди побачили у нас Христа. Допоміг би нам Господь цьому. Аминь, нехай буде слава за все повіки. Амінь. Слава Господу.